Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Слава Україні, слава українським силам оборони і вітання усім, хто приєднується до нашого ефіру. 24-й канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу. У цієї години, як і двох наступних, для вас у студії працюю я, Софія Трощук. Ми з вами починаємо підсумовувати цей тиждень, черговий тиждень російсько-української війни. І за наступні три ефірні години поговоримо з вами про те, якою ситуація є на українських фронтах, які плани намагається, але все ж таки не може приховати наш ворог, ну і, звісно ж, якою ситуація є на міжнародній арені. Але давайте про все по черзі. Починаємо із фронтів. Російська армія зараз має завдання захопити Авдіївку та Куп'янськ до президентських виборів на Росії. Вони, я нагадаю, мали б відбутися у березні 24-го року. На думку аналітиків Американського інституту вивчення війни, оголошення Путіна про висування своєї кандидатури на посаду президента у військовій обстановці, цитую, вказує на те, що його кампанія може зосередитися на війні Росії в Україні більше, ніж раніше оцінював інститут. А кілька тижнів тому, я нагадаю, тамтешні аналітики казали, що замість пропагандистських закликів про так звану СВО, насправді російсько-українську війну, Путін швидше буде зосереджуватись на наративі «какой плохой Запад». Тепер же експерти стверджують, що Путін підстрахувався на випадок, якщо російська армія не вкладеться у визначений їй дедлайн, то час для захоплення українського міста посунули з нового року на березень. Нагадаємо собі також браваду, яку Путін влаштував зі зрадником України і бойовиком Артемом Жогою. Ви наш президент, ми ваша команда, ви нужны нам, ви нужны Росії. Спасибо большое. Не буду скрывать, в разное время у меня были разные мысли. Но сейчас вы правы. Сейчас такое время, когда нужно принимать решение. Я буду баллотироваться в должность президента Российской Федерации. Ніхто не підозрював, ми навіть уявити не могли, що Владимир Путін, російський диктатор і воєнний злочинець, вирішить все ж таки піти на ще один черговий для нього термін президентства. Отож, аналітики інституту вважають, що Кремль використовує заяву Путіна для переконання великої групи виборців у тому, що російські військові підтримують чинного президента. Звісно, це бутафорія, але Росія – це загалом країна акторів. Усі знають, що буде балотуватися і переможе Путін. Але все одно роблять вигляд, що це велика несподіванка і що вони ні-ні, такого не очікували. Родичі російських мобілізованих нещодавно звернулись до російського уряду та військових із проханням звільнити їхніх родичів з військової служби та покращити ставлення до мобілізованих військовослужбовців у російській армії. Кремль неодноразово намагався цензурувати ці групи, ці спроби цензури свідчать про те, що Кремль стурбований можливим негативним впливом цих протестів на імідж Путіна під час президентської кампанії. Можливо, продовжують далі аналітики, Москва використовує військову заяву Путіна, аби переконати цю велику групу ось таких виборців, що російські військові в основному підтримують Путіна. Російська армія отримала завдання захопити Авдіївку та Куп'янськ до президентських виборів у Російській Федерації, які відбудуться, нагадаю, у березні. Ну, ось такою є зараз інформація від аналітиків Американського інституту вивчення війни. Я нагадаю, що Авдіївка стоїть, тримається завдяки українським силам оборони, але це надважке завдання, на яке іноді наші військові кладуть і своє життя. Тож, власне, про деталі політичної і воєнної ситуації і плани нашого ворога говоримо далі з військовим оглядачем. Роман Бочкала з нами на прямому зв'язку. Романе, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Вітаю вас. Російська армія отримала завдання захопити Авдіївку та Куп'янськ до президентських виборів у Російській Федерації, які відбудуться у березні 2024 року. Принаймні, так стверджують аналітики Інституту вивчення війни американського. Попередній дедлайн знову прострочили, адже мали показати якусь так звану побєду до нового року. Як гадаєте, станом на зараз, навіщо Путіну успіхи на фронті до виборів? Буде спекулювати на темі російсько-української війни? Чи все ж боїться такого своєрідного невдоволення? Доволення серед того їхнього населення? Ну, ви правильно сказали, що населення, там немає народу, там немає, знаєте, якоїсь
пасіонарної частини цього населення, бо всі свідомі росіяни, всі нормальні, якщо можна таких знайти, вони вже давно виїхали з Росії, або їх повбивали, або закатували у тюрмах. А та маса того населення, яке піде голосувати за Путіна, ви знаєте, я не бачу там якоїсь конкуренції політичної, там її просто не існує. І тому, ви знаєте, Авдіївка, Куп'янськ, інші військові цілі, ви знаєте, це мені здається, це більше як, знаєте, така цукерка під ялинку для Путіна. От просто, ну, ця війна, вона вже давно не є якоюсь раціональною. Вона, в принципі, нею ніколи не була. Бо такі експансійні війни по захопленню чужих територій, ну, це, знаєте, це тисячу років тому ще колись були там хрестові там походи, монголо-татарське іго тощо. Тому немає в цьому, ну, чогось такого ж, ну, прагматично цінного. Тому, дійсно, я, ну, не здивуюся, що можливо, там йому його генерали пообіцяли, так, виконаємо, зробимо, Володимир Володимирович, принесемо вам під ялиночку там Авдіївку там і так далі. Але ж насправді ми розуміємо, що в цьому немає жодного сенсу. І я не вірю в те, що це вдасться ворогові зробити, бо дуже міцно стоїть на своїх позиціях 110-та бригада Збройних сил, яка тримає Авдіївку. Буквально сьогодні і вчора з хлопцями тримав зв'язок і знаю, що вони дуже серйозно налаштовані. Так само і ті сили, які боронять Куп'янськ, зокрема Отаміга, спецпідрозділ Нацгвардії, вони просто, ну, справжні рекси. І хочу вам сказати, що хлопці зараз перебувають у штурмових діях, не у захисних. Відповідно, ми контратакуємо і також нав'язуємо ворогові свої наступальні дії. Тому, відповідно, тут про здачу цих місць, цих населених пунктів мова не йде. І я тут прошу не плутати промзону, яка фактично давно вже втратила своє, ну, якесь таке, знаєте, тактично-стратегічне значення, якщо так вже говорити про це. А от саме, якщо ми говоримо про місто, про населений пункт, це абсолютно різні речі. І тому не будемо поспішати з цим. Я абсолютно не вірю в те, що путінські генерали все ж таки зможуть своєму фюреру принести таку цукерочку під ялинку. Дуже сподіваємося, що таки ні, але продовжуємо дякувати українським силам оборони, тому що неймовірні зусилля потрібні для того, аби втримати населені пункти, міста і села не лише на сході, а й на півдні, так і протистояти армії, яка може іноді веде себе трохи безглуздо, але все ж залишається другою армією у світі. Ну і маю ще одне до вас питання, таке політично-соціального характеру. На вашу думку, зараз для ворога що важливіше? Політичні чи воєнні цілі? З одного боку, вони активізовують свої наступи не лише біля Авдіївки, а з іншого боку все ж таки запевняють, що в Росії все під контролем, це їхній улюблений наратив і ніхто їх не переможе. Ви знаєте, війна фактично, ну, якщо перефразувати ваше запитання, вона вже і є фактично політикою для Росії. Тобто, якщо так можна виразитися, те, що провадить Росія, це і є як така собі військова політика. Тобто, у Путіна немає якоїсь внутрішньої політики, у Путіна немає, як я вже сказав, політичної конкуренції. Тобто, війна – це фактично і є його політика. Тому ми розуміємо, що він не може зупинитися. Він не може просто сказати «стоп, окей, ми цю війну завершуємо». Ми можемо тільки зупинити його, але сам він не зупиниться. І тому, знаєте, він як наркоман. Наркоману постійно треба нова доза, аби оцей допінг тримати. Так само Путіну постійно теж треба, знаєте, як надувати цю кульку, постійно намагатися там іти вперед, щось там атакувати Україну, знищувати нашу цивільну інфраструктуру, проводити якісь там, намагатись якісь наступальні дії робити, бо він вже не може зупинитися. Його зупинка – це фактично буде його смерть і політична, і фізична. Тому, і він це чудово розуміє, що на нього чекатиме. І тому він буде намагатися і далі йти вперед, не давати українцям спокою. Тому і у нас немає вибору, ми повинні його виключно зупинити. Сам він ніколи не зупиниться.
От, Романе, не мають наші вороги перемог на фронті, принаймні тих стратегічних, про які вони собі мріяли ще у 22-му році, ну і може навіть на початку 23-го. І намагаються вони на цьому фоні зруйнувати наше суспільство зсередини. І спецслужби українські, і президент Володимир Зеленський говорили про те, що спецслужби російські провадять операцію, яку назвали «Майдан-3». І ця спецоперація має на меті зруйнувати наше суспільство, посіяти хаос всередині на темі військово-політичного керівництва, якихось інших нюансів. Чи помічаєте ви от зараз активізацію тих ІПСО, які скеровані безпосередньо на нас, тобто на українців? Ну, по-перше, я не вірю в реалізацію плану «Майдан-3», там «Майдан-4», там якісь інші майдани. Давайте згадаємо Медведчука, скільки років він намагався змінити політичний лад в Україні, скільки мільярдів доларів Росія на це потратила, і нічого у них не вийшло. Зараз у них це точно не вийде, оскільки вони не мають відповідного підґрунтя. Так, у них є відповідне бажання, у них є відповідні фінансові ресурси, але немає вже тої мережі там політичних партій, громадських організацій, якихось об'єднань, активних громадян. Все, ну, тобто Росія зараз, вона в Україні, м'яко кажучи, не в моді. І тому знайти якусь частину суспільства, яка б це підтримала, ну, це абсолютно нереально. Діяти якось більш гібридно і, типу, ми за мір, ми там, знаєте, з цієї серії там ждуни, які ми от... Аби тільки війна завершилась, як би вона завершилась, неважливо, але тільки б вона завершилася. Така аморфна маса, на жаль, існує, вона є завжди в будь-якій державі, за будь-якого військового конфлікту, але ця частина населення, вона не є вирішальним голосом, бо вона не активна, тому вона і за мір, бо вона якби, от просто, щоб її не чіпали. Тому ця частина населення, навіть якщо Росія буде активно до неї апелювати, а вона намагається це робити, вона все ж таки не зможе змінити, ну, систему устрій нашої держави так, щоб відбулися такі карколомні зміни. Те, що вони активно пресингують по ІПСО, по інформаційному простору, це так. Це відчуваємо, бачимо. Я бачу, як вони, ми спеціально моніторимо групи інформаційних волонтерів, скажімо так, їх телеграм-канали. Вони дуже агресивно налаштовані саме в цій мережі телеграм-канали. І я би на це звернув увагу, бо дослідження показують, що 63% українців черпають новини з телеграм-каналів. У нас, колись, ви пам'ятаєте, в Україні процвітали російські інформаційні ресурси, їх соцмережі, однокласники, ВКонтакті тощо. Зараз цього немає, але ж Телеграм є. І, як я вам вже сказав, дуже багато українців беруть звідти новини. А в Телеграмі вони не мають ніяких обмежень. І Телеграм дозволяє їм достукатись до кожного абонента. І повірте, на жаль, інформаційні бази абонентів українців, вони не є настільки захищеними. Вони навіть в інтернеті гуляють, якщо задатися цілею, можна всі ці телефони знайти. І тому, на жаль, українці постійно під певними такими інформаційними атаками, бомбардуванням з боку російського ІПСО. Інше питання, чи вдасться їм реалізувати якісь цілі, це інше питання. Але те, що вони активно це роблять, так, ми це фіксуємо, бачимо. Я вважаю, що потрібно на це якось реагувати державі і впроваджувати відповідні дії. Чи не помічаєте ви активізацію ось таких інформаційних, чи то краще сказати дезінформаційних атак саме на Захід, на тамтешні еліти і на тамтешнє суспільство? На жаль, це теж фіксується, і ми це активно бачимо, бо Захід, як і Україна, західні країни, вони є країнами відкритої демократії, відповідно, вони вразливі через це. Це, ну, знаєте, це не авторитарні держави, де все закрито, є цензура, немає політичної конкуренції, немає якоїсь суспільної полеміки з того чи іншого питання. Тому ми бачимо спроби і відкритого підкупу, і відкритого фінансування тих там крайньо лівих чи крайньо правих якихось партій, які розривають всередині європейські демократії. Вони намагаються впливати на результати тих чи інших виборів. Вони зараз активно працюють і по Сполучених Штатах, бо там теж наступного року будуть вибори президента. І ми бачимо, наскільки вони намагаються розхитувати ці суспільства зсередини. І якраз соцмережі, месенджери, інші форми
індивідуальних комунікацій інформаційних, вони на цьому полі, як я вважаю, працюють досить ефективно, кидають на це величезні ресурси і бачать в цьому, я бачу, що є вже певні результати, тому що, ви бачите, в Європі деякі країни, на жаль, захиталися, і там, де вже відбулися якісь вибори, вони маніпулюють росіяни на втомі від війни, на тому, що дійсно, ну, Європі теж важко, Європа звикла до комфортного життя, а війна – це завжди певний подразник, це завжди вихід з зони комфорту, і, звичайно, люди від цього втомлюються, а росіяни намагаються насаджувати їм тезу, що, ну, це ж вас може не стосуватися, ми там собі з Україною розберемося і далі не підемо, тому не сприймайте, що ця війна стосується вас, як колись робив Гітлер, і колись, на жаль, йому європейські країни повірили, і тоді Гітлер не зупинився, бачите, вже Гітлера з Путіним плутаю, не зупинився і пішов далі. Так само зробить і Путін, він, звичайно, теж не зупиниться. І тому, на жаль, багато хто в Європі, в Сполучених Штатах, я говорю зараз про пересічне населення, люди дійсно втомилися, і політики починають на цьому маніпулювати. А якщо Росія тут активно ще підліває зі свого боку, а вона це робить, то, звичайно, це має теж певний вплив. І тому ми повинні відповідати своїми рішучими діями, активними діями і результатами. Бо, як не крути, ну, світ, він цинічний, він прагматичний. І тому тут не буде якоїсь, знаєте, міжнародного такого волонтерства по відношенню до України. На жаль, чи на щастя, ну так влаштоване життя, перемагають сильніші. І зазвичай це сили добра, але іноді і сили зла беруть верх на якомусь етапі розвитку людства. І тому ми не повинні дозволити Путіну це зробити. І саме тому ми повинні бути успішними. Якщо ми будемо успішними, це буде найкраще наше таке, знаєте, відповідь на це ІПСО. Ми будемо демонструвати, що ми йдемо вперед, у нас виходить реалізовувати наші цілі і завдання, і тоді Захід нас точно буде далі підтримувати. Я в цьому абсолютно впевнений. Дуже на це сподіваємося. І на завершення нашої з вами розмови я пропоную ще на трохи знову повернутися до ворогів наших, до їхніх політичних та воєнних амбіцій, зокрема і на українських фронтах, але почати із інформації від міжнародних оглядачів. Адже після виборів, кажуть все ті ж аналітики Американського інституту, Путін може запровадити уже відкриту мобілізацію. Чи можливий такий варіант, на вашу думку, якщо от аналізуємо ті аспекти, які маємо станом на зараз? Які додаткові ризики для України це може створити? Перш за все, це були б додаткові ризики для Путіна, і він це чудово розуміє. Наразі він намагається максимально камуфлювати війну від пересічного росіянина, який проживає у Москві, в Петербурзі, в Екатеринбурзі, в Казані, в якихось таких, Владивосток. Великі міста, які визначають, ну, якби умовно пасіонарну, там, пасіонарне ядро Росії путінської. А коли буде відкрита мобілізація, то війна прийде в усі ці міста. І кожен тоді росіянин відчує, що таке війна. І Путін це чудово розуміє. І тому він буде намагатися максимально відтерміновувати якісь подібні кроки, як тотальна мобілізація. Чи буде це великим викликом для України? Безумовно. Тому ми повинні, звичайно, готуватися до будь-яких сценаріїв і в тому числі до такого сценарію, і розуміти, що симетрично ми не можемо на це відповідати, оскільки у нас там втричі менше населення, у нас немає там якихось інших таких ресурсів, які має Росія. Тому ми повинні далі рухатись асиметрично, технологічно, переозброюватися, розвивати своє ВПК, діяти в синергії з західними країнами та застосовувати нові технології по розвитку як систем захисту, так і контрнаступу. І друге наступне – це, звичайно, контрнаступальні дії. Ви ж бачите, як їм пече бавовна, коли вона там десь далеко-далеко за лінією фронту опиняється на Росії. Тому я впевнений, що якщо їм це больно, значить треба далі тиснути на цей мозоль і збільшувати наші
можливості по достуванню ворога в його тилу. Ви ж бачите, наші хлопці, коли тільки починалися сезони бавовни, ще там рік тому там, і так далі, ми там діяли на 400 кілометрів, 600, зараз вже 800, 1000. І далі буде більше. І тому я впевнений, що навіть якщо буде тотальна мобілізація, з урахуванням розвитку технологій, переозброєння української армії, це Путіна не врятує. Маю завершальне питання нашої з вами розмови, і воно, знаєте, таке невеселе буде, на жаль, але на різних напрямках, зокрема на Авдіївському, Мар'їнському і раніше на Бахмутському, ворог часто використовує тактику м'ясних штурмів, таким чином намагаючись виснажити нашу оборону, бо щойно вдається ліквідовувати одних, на їхнє місце приходять інші. На вашу думку, що в цьому аспекті могло б допомогти Україні подолати таку тактику? Нещодавно Валерій Залужний у своєму есе, виданню «The Economist», писав про те, що потрібна якась зброя, якась інновація, яка змінить хід війни. Як гадаєте, чи можна застосувати якусь інновацію саме в цьому аспекті? Ви розумієте, насправді Валерій Федорович дуже влучно зауважив, ми не можемо просто кидати проти цих безпорадних істот своїх людей, українців, і нищити їх, просто палити, як, вибачте, як вони кажуть, палити як карандаші. Ми не можемо так втрачати українців. Тому тільки технологічно, тільки новітнім озброєнням. Ви ж бачите, як гарно спрацювали атакамси. Дайте нам більше цих атакамсів. Ви ж бачили, як знищили нещодавно їх Су-24, стратегічну авіацію. Це тільки Петріотом могли зробити. Дайте нам більше цих Петріотів. Саме головне, що показують українські збройні сили, що ми вміємо користуватися цим озброєнням, що наші хлопці та дівчата вмотивовані. Відповідно, дайте нам більше цього озброєння. Я розумію, якби ми, як афганська армія, свого часу просто поскладала американське озброєння і вся побігла, і тоді Талібан захопив Афганістан. Але ж наші хлопці навпаки йдуть вперед. Вони ж вчаться, вони ж вміють користуватися вже в цим озброєнням та показують, ну, просто шалені результати. Тому я впевнений, що українська армія, українці достойні новітнього озброєння, і я впевнений, що все ж таки цей сигнал він і у Вашингтоні буде почути, і в Брюсселі, та в інших світових столицях. Питання тут ще в чому? Росія, вона десь тактично наступає, десь виграє час через те, що вони можуть швидко приймати рішення, бо Путіну не треба ні з ким радитись, він тиран. Штати, Євросоюз, вони всі мають колегіальні органи прийняття рішення. Це більше часу. Але коли цей час пройде, я впевнений, що будуть відповідні системні рішення і по наданню озброєння, і по будівництву новітніх систем озброєння, і так далі. Тобто потрібно трошки часу. Я впевнений, що Україна отримає все необхідне. Дуже сподіваємося, що наступний 24-й рік почнеться для України із хороших новин. І тут найбільше сподіваємося на українські сили оборони і продовжуємо їх підтримувати, їм допомагати. А вам, Романе, я дякую за цю розмову і дякую, що знайшли час для нашого ефіру. Роман Бочкала, військовий оглядач, був з нами на прямому зв'язку. Про ситуацію, у тому числі на фронтах, говорили ми. Далі ми з вами переходимо до непростої теми, і теми, яку, знаєте, можна назвати темою, від якої сіпається око. Адже далі говоримо про депутатів, що виїхали з України і не повернулися назад виконувати свої обов'язки. Мої колеги з видання NGL Media проаналізували шлях народних або місцевих обранців через шлях, перепрошую за таку тавтологію, і зібрали підбірку депутатів, які втекли з України під виглядом волонтерів. Хтось залишився у сусідній Польщі, когось доля занесла аж у США. Дехто з депутатів уже багато місяців збирає по світу гуманітарний вантаж, який ніяк не доїде в Україну. Частина депутатів із нашого дослідження вже самостійно звернулися до своїх рад з проханням про відкликання і перестали бути депутатами. Але є й ті, хто продовжує зберігати цей статус, хоча участі у засіданнях зі своїми колегами або взагалі не беруть, або ж вмикаються по аудіо чи відео. Зв'язку. Є, щоправда, і такі місцеві ради, які після повномасштабного вторгнення ще ні разу не збирались.
Отак голосуєш за депутата, який обіцяє разючі зміни громаді, потім починається повномасштабне вторгнення, і ми таки відчуваємо ті шокуючі переміни, однак хіба що на наших обличчях, коли дізнаємося ось такі факти з біографії обранців. Послухаємо про один із прикладів, що журналісти наводять у своєму матеріалі. Це історія про депутата Харківської обласної ради Віталія Абрамова, який до органу місцевого самоврядування потрапив від уже забороненої проросійської партії «Опозиційна платформа за життя». Вранці 31 січня цього року 31-річний депутат Харківської обласної ради Віталій Абрамов виїхав з країни. Перетнути кордон йому вдалося без проблем, адже Харківська ОВА внесла його як волонтера в систему «Шлях». Автомобіль, яким виїхав Абрамов, того ж дня повернувся в Україну, але уже без нього. Поговорити з Віталієм Абрамовим журналістам не вдалося. На офіційний запит НГЛ Медіа в облраді відреагували не дуже охоче. Сказали, що на електронному запиті немає підпису. У фонді, який прохав відправити Абрамова за кордон, розслідувачам надали копію декларації на 50 турнікетів, які завіз депутат-утікач. Ось як виходить, деяких волонтерів не випускають за кордон за сотнями одиниць важливого на фронт, а Віталія Абрамова випустили забрати 50 турнікетів, а потім і взагалі виїхати з країни. Ще одна історія, як у вересні 22-го року за кордон виїхав 43-річний священик і депутат Херсонської райради від Європейської солідарності Ігор Семеніхін. Виїхав він у перший день дії дозволу, виданого Херсонською обласною військовою адміністрацією. Семеніхін мав би повернутися до 27 вересня, але щось пішло не так, і він, мабуть, вирішив шукати Бога за кордоном повністю. Зараз телефон депутата поза зоною, а на повідомлення у месенджерах він не відповідає, хоча, схоже, доволі активно веде сторінку у Фейсбуці. Ігор Семеніхін багато років працював військовим капеланом у Державній прикордонній службі, хоч офіційно службу не проходив. Незадовго до виїзду з України Семеніхін навідувався з фруктами до військових, про що писав у Фейсбук. А вже у листопаді 22-го року опублікував фото з 21-річним сином Миколою, який, схоже, проживає в Чикаго. Довгоочікувана зустріч, підписав це фото Семеніхін, тож, ймовірно, він виїхав до сина у США. За словами журналістів, ще семеро депутатів місцевих рад не просто виїхали за кордон, а й відмовилися від депутатських повноважень. Тобто вирішили навіть не вдавати, що їх цікавить подальша доля громад, де їх обрали. Це депутати від різних політпартій, насправді «Слуги народу», «Батьківщини», «Сили людей», тієї ж, слава Богу, вже забороненої ОПЗЖ. І дозволи на їхній виїзд надавали різні адміністрації, благодійні фонди, що, здається, не дуже то й пильнували за тим, чи ці люди справді їдуть по важливу для війська допомогу, чи планують жити своє ліпше життя десь у країнах, де війна далеко від їхньої рідної землі. Детальніше про розслідування говоримо далі із нашою гостею Катерина Родак, журналістка НГЛ Медіа з нами на прямому зв'язку. Катю, вітання тобі і дякую, що традиційно приєднуєшся до наших ефірів. Я б хотіла, аби ми поговорили на початку детальніше про розслідування, як вдалося виявляти ось таких депутатів-втікачів, адже за цією темою медіа пильнує вже не вперше. Ну, насправді, наша ідея була в тому, щоб дослідити саме місцеві ради. Тобто ми дуже багато знаємо про народних депутатів, та, бо це були великі національні розслідування. А коли ми говоримо про місцевих депутатів, особливо, коли йдеться невеличкі райради або місцеві ради невеликих міст, імена цих депутатів, вони, в принципі, не є відомі на загал. Тобто місцеві знають, але на загальнонаціональному рівні це ніби звучить не так цікаво, але насправді це люди, яких обирають, які мали би щось робити, то вони не просто так на своїх місцях опинилися. І нам просто стало цікаво, ми маємо певний доступ, та, щоб подивитися, хто як виїжджає за допомогою системи «Шлях». Ми просто зібрали імена всіх абсолютно депутатів, чоловіків зі всіх місцевих рад, це і місцеві, і районні, і обласні, і просто передивилися, хто коли виїжджав, коли повертався. Насправді, робота стосовно даних була
зроблена нами доволі масштабна. От ми виявили насправді кілька десятків депутатів, які виїхали за кордон, але ми не побачили їхнього в'їзду назад в Україну. От, але потім, вже аналізуючи систему, аналізуючи більше даних від прикордонслужби, ми все-таки відсіяли більшість, побачили, що вони повернулися ну просто якимись іншими способами. От, і залишилося цих 13, які справді ну, втекли, які не захотіли бути в Україні під час війни. Чи вдалося поспілкуватися з кимось із цих депутатів-тікачів або ж з органами, до яких ці депутати належали? На жаль, з жодним з депутатів нам не вдалося поспілкуватися особисто. Ну, по-перше, оскільки вони за кордоном і додзвонитися до них нереально, ми намагалися через родичів, через друзів, через однопартійців, тобто по соцмережах, але вони нас або блокували, або закривали сторінки. Ну, тобто ми максимально намагалися дати їм шанс пояснити, можливо, там справді велика волонтерська діяльність за кордоном відбувається, про яку нам невідомо. Ми були готові про це послухати, але, на жаль, особисто нам не вдалося ні з ким поспілкуватися. От їхні колеги, депутати, там голови рад з нами частково спілкувалися. Хтось намагався зробити вигляд, що нічого не знає про своїх колег. От був у нас один голова ради, який стверджував, що депутат утікач є волонтером. Він обов'язково повернеться. Він привезе гуманітарний вантаж. Але от пройшло 10 місяців з моменту, як він виїхав за кордон. Жодного вантажу, ми це уточнили, та в фондів не було. Було кілька тисяч перерахованих на картку, але ну, ми ж розуміємо, що це можна робити і будучи в Україні. Рада в Тернопільській області, тобто це не є десь близько до фронту, тут не було небезпеки, можна було, в принципі, тут сидіти і перекидати кошти, як ми всі робимо, так, періодично. От, тому якихось, ми, до речі, не знайшли жодного з цих чоловіків, який би от справді там сильно бурно займався волонтерською діяльністю, так? Тобто перевозив якісь там масштабні вантажі, чи передавав там, чи там сотні автомобілів, десятки, чи якусь іншу допомогу, чи якусь дипломатію вів за кордоном, яка б справді допомагала нашій армії чи от нашій країні під час війни. Тобто жодного доказу такої діяльності немає. Депутати-втікачі приховують своє життя, чи все ж активно ведуть соцмережі, наприклад? Ну, це залежить. Більшість все-таки пропало, зникло, і про них дуже складно знайти інформацію, де вони перебувають. Ну, це, мабуть, так логічно, коли людина таким чином покидає країну, так робити, але декілька з цих депутатів все ж таки активно ведуть соцмережі. От вже згаданий вами Семенихін, та, який був чи є капеланом, він дуже активно веде соцмережі. Ну, тобто, ну, він не пише там, де він перебуває, нам там вдалося приблизно з'ясувати, де він може бути завдяки його родичам, які теж активні в соцмережах. От. Інший депутат постить доволі часто фотографії з донькою з Польщі. Ну, можливо, після виходу нашого матеріалу він вже припинить це робити настільки активно. Ну, тобто, якогось покаяння чи чогось такого подібного, то ні, такого немає. Я думаю, не відчувають вони того. Є ще один матеріал від NGL Media, який вийшов раніше під заголовком «Поїхав, відпочив щасливий. Як депутати використовують систему «Шлях» для закордонного відпочинку». У статті йдеться про львівських депутатів, але мені чомусь видається, що така практика може бути звичною і для інших міст та областей. Наскільки частими є саме ось такі факти, коли депутати зловживають системою «Шлях» для того, аби не забрати волонтерську допомогу, не відвідати якесь важливе відрядження, де, я не знаю, можна просити у європейців допомогу, наприклад, а от для того, аби відпочити і у такий час погріти кісточки на сонці. Ну, раніше, насправді, це було більш масове явище. От минулого літа, не цього, минулого літа, в період відпусток, ми аналізували так детальніше тільки Львівську область, але, тобто, це було масове явище по всій країні. Та депутати, їм було, насправді, просто та домовитися про внесення в систему «Шлях» і виїхати, начебто, за волонтерку. І навіть, ну, частина з них, справді, привозили там якісь
якісь дрони, чи якісь турнікети, чи якусь машину. Ну, тобто, це була така, і поїдемо відпочинемо, але щось добре зробимо. Тобто, для совісті щось було зроблено. От, ну, зараз, як ми вже знаємо, стало важче депутатам виїжджати за кордон на відрядження. Через це багато хто і складає мандати, і навіть жінки, тому що можливості так просто виїхати за кордон відпочити немає. Але оскільки вдається і втекти за кордон комусь, я впевнена, що і ну, що є оці от моменти, коли можна буде так робити, але насправді масово вже такої історії ми не бачимо. Ну і тим більше вже навчилися наші депутати якось це приховувати, так? Бо раніше ми просто відкривали інстаграм сторінки їхні або їхніх дружин, дітей, якби воно було на поверхні, так? Вони вже начиталися наших матеріалів і трошки акуратніше це все роблять. У час повномасштабного вторгнення відбулося таке собі загострення уваги суспільних інтересів на тому, як ведуть себе народні обранці, інші управлінці, обранці такого місцевого рівня. Зараз депутати, які виїхали, адміністрації, які їх випустили, депутати, які їздили відпочивати. Чи надають вони вичерпну інформацію, чи все ж намагаються от приховати деталі, або взагалі, можливо, зверхньо ставляться до ось таких розслідувань? Насправді якоїсь реакції вже після виходу таких наших розслідувань, у нас було декілька розслідувань про зловживання системою шлях, реакції від обласних військових адміністрацій чи там Мінінфраструктури, тобто органів, які вносять цих людей в систему шлях, немає. Ну, тобто вони не бачать в цьому такої великої проблеми, як ми. От, і коли ми навіть спілкуємося з цими ж адміністраціями, які вносять людей в систему шлях, вони не бачать, проблеми, вони не розуміють, чому ми звертаємося до них, чому вони мають щось контролювати. Тобто до них звертаються благодійні фонди чи там церкви іноді, звертаються для того, щоб випустити якогось депутата за кордон. І вони таке враження іноді складається, що вони автоматично надають дозволи. Ну, тобто якогось там контролю за тим, що відбувається потім, немає. І ще ведеться таке перекладання відповідальності. Ми не маємо це контролювати, це має контролювати інший орган. Це там прикордонники. Звертаєшся до прикордонників, це не маємо ми контролювати. Це там щось на державному рівні має відбуватися. І якось, знайти крайнього чи когось, хто би міг відповідати за тих самих депутатів-тікачів, та що їх чекає після повернення в Україну, ми не можемо знайти якийсь один орган, до якого можна звернутися з питаннями і отримати вичерпну відповідь, а не якісь відписки. Будемо сподіватися, що орган, який справді за це відповідає, подивиться сьогоднішній наш ефір і нарешті зрозуміє, що ця тема для українського суспільства є дуже важливою, і такою частковою несправедливою, оскільки народні та інші обранці можуть собі виїжджати за кордон, коли і як їм заманеться. Тож, розслідування у цій справі є дуже і дуже важливими. Катю, дякую тобі за те, що приєдналися до нашого ефіру, і дякую команді НГЛ Медіа за те, що тримаєте руку на пульсі важливого для нашої країни. Катерина Родак, журналістка НГЛ Медіа, була з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про невеселу тему, про депутатів-утікачів, які, я нагадаю, Золоті Гори своїм громадам обіцяли, розповідали про якісь зміни, їх хтось обирав, якимось чином вони дорвалися до влади для того, аби за час повномасштабного вторгнення і владу покинути, і країну покинути, і виїхати собі за кордон. Або в деяких випадках відпочити, бо ж важко народним та іншим обранцям. Правда? Керувати тож є дуже важке діло. Або взагалі виїхали, з кінцями, як кажуть у народі, і не планують повертатися. Тим часом українські органи різних місцевих, обласних і державних рівнів не дуже то реагують на таку ситуацію, хоча у нас велика лепта українського суспільства не може виїжджати за кордон вільно, так як це роблять депутати. Сподіваємося у цій сфері на зміни, а допоки трохи відходимо від таких новин, я нагадаю, що сьогодні неділя, і зараз ми з вами на завершення нашої ефірної години почнемо робити те, що в нас виходить з вами дуже добре, і що дуже і дуже важливо для нашого війська, незважаючи на те,
хто там і куди поїхав. Знаєте, останній період нашого ефірного часу, останніх півроку, мабуть, я б охрестила гаслом Лесі Українки «Щоб не плакати, я сміялася». Знаєте, важкий період, іноді на нас находить втома, іноді ми дізнаємося якісь не дуже радісні новини з міжнародної арени, чи то з внутрішньополітичної, але не забуваємо, що найважливіша боротьба зараз триває на фронті. Українські військові продовжують боронити нас від ворога, від російського ворога, від довгого, широкого і насправді потужного досі ворога. Тож ми збираємо кошти на автівку для нового штурмового підрозділу 3-го Луганського прикордонного загону. Ці хлопці пройшли насправді низку гарячих точок на карті бойових дій. Це, зокрема, Рубіжне, Кремінна, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Попасна, Сіверськ, Федорівка, Святогірськ і Бахмут. Вони продовжують перебувати на полі бою, захищати нашу країну, але для виконання важливих завдань їм потрібна автівка. Ми вирішили придбати їм Volkswagen Amarok із захистом від дронів для прикордонників. Ціна питання цієї автівки – 524 тисячі гривень. Це трохи дорожче, але ми поставили туди захист від безпілотників, адже Росія, я нагадаю, на фронтах їх використовує зараз дуже і дуже багато. Буквально рій ворожих дронів на фронті – це вже не таке, не гіпербола, не словесне перебільшення, це вже, на жаль, сумна реальність українських сил оборони. Тож автівка для мобільності, ну а захист від безпілотників для того, аби більше наших захисників залишалося цілими. Ми з вами зібрали вже 80% від цієї суми. Я дякую вам за кожен ваш внесок, який ви робите на українські сили оборони. І я дуже сподіваюся, що вдасться нам якомога швидше цей збір закрити і військовим передати важливе обладнання, бо ж зараз найважливіше на порядку денному – це збереження життя наших військових, ну і, зрештою, зменшення кількості живих російських військових на українських фронтах. Дякую вам, що приєднуєтеся за QR-кодом, який зараз бачите на екрані. Ну і з оголошень наших традиційних залишилося лише одне. От маємо перерву на такий або невеличкий легкий обід, або на друге горнятко кави, в кого який розпорядок дня. А після того повертаємося до цієї студії обговорювати найважливіше вже до наступного часу, тож у жодному випадку не перемикайтесь.